Найстаріші двері Хмельницького знаходяться у приміщенні музичної школи номер 1 імені Миколи Мозгового, говорить член Національної спілки краєзнавців України Ігор Западенко. Це найстаріші з тих, що у нас зберіглись. Двері дитячої музичної школи – це символ початку ХХ століття, це символ постання міста Проскурова, провінційного, але такого цікавого, розвиненого, багатого, заможного. Заступник директора дитячо-музичної школи номер 1 імені Миколи Мозгового Микола Бухта каже, двері не випадково зберегли. Це двері, яким вже 110 років. Це вони занесені тут в місті як історична цінність, тому що це приміщення одне із найстаріших місць. У нас навіть і викладачі, які кажуть, які от приходять сюди і беруть за ручку дверей, і кажуть, і я вже щось відчуваю таке, ну якесь незвичайне, якесь вже це надихає. Дитяча музична школа номер 1 імені Миколи Мозгового не тільки найстаріший, але й найбільший музичний заклад міста, додає Микола Бухта. У нас досить широка така географія випускників, і вони, які досягли в музичному мистецтві таких значних вершин. Можна сміло сказати, що через ці двері пройшло більше 2000. Бо тому що там, якщо до цього школа існувала в інших приміщеннях, то там контингент був невеликий. А зараз поступово він збільшується, і сьогодні в нас це 603 учні. Також музична школа є пам'яткою архітектури, яких у місті є понад сотні, говорить заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного методичного центру культури і мистецтва Сергій Шпаковський. 11 місцезнаходжень об'єктів археології, 111 об'єктів за видом архітектура та мистецтво. Це старовинні будівлі, які дійсно станом на сьогодні не втратили автентичність частково чи повністю. Андрій Гуманний, Владислав Васильчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.